Добрий день, з вами медовий хлопчик. І ми сьогодні в Майнкрафті. Скілі. Крутняк. А що це таке? Обалденно. Новий зовсім світ. І ми гуляємо тут. Так. Я тепер кожний день буду грати в Майнкрафт. Так, і тут можна спілкуватися. Ух ти. То, напевно, є музей. Музей якихось відомих тих. Респектор, Гріпір. Браулер, телепортер, танк, крутняк. А ну подивимося, куди ж ми попали. Тут. Так. Порт. Так, головне не вмерти. Так, а тут що цікаво? Ага. Ух ти, біжиш і появляється ще щось появляється. Зблизько. Ага, воно далі не йде, да? Ага, ясненько. Так, але тут можна втопитися, то мені сюди не треба. Так, а як то написати? Использую правочинные записи Xbox Live. Параметры можно изменить. Настройка конфиденциальности и онлайновой безопасности на Xbox.com. Так, не знаю, що тут таке є, але пограємо. Так. А ну що тут цікаве? Тут нічого не буде. Ясненько, може тут щось і було, але того вже нема. Обалденно. Хтось там стоїть. Так. Ну що, йдемо сюди. Супер. І ми перемістилися. А куди? Так, крутняк. А як звідси вийти?
О Боже. Ага. Так. Ага. Печеный картофель, то поесть. Так, сундук, добре. Там ще хтось є. І отут повно сундуків є. А ну йдемо туди. Боюся впасти. Так. Той будується так само. А, о, ну тут є сундук якийсь. Ага, тут ще один сундук є. Крутняк. А ну що, може тут ще якісь є сундучки? Так, а як звідси вийти? Так. Я в... О, тут ще є один сундук, ну. Та, напевно, ще третій має бути сундук. Уголь. Так, один. Два. А третього я не бачу. Так. Так, ну а чого ти не хочеш будуватися мені? А чому? А во. Ага, то треба так присісти. А, рівненько. Ага, то треба ближче підійти. Так. Чекай. Та я зараз ще впаду тут. Мені впасти. Не дуже то й хочеться. Так, ну я прошу вибачення за свою таку нешвидкість. Я тільки починаю грати в Майнкрафт. Може, та гра стане моєю улюбленою грою.
Так, а чи воно? Господи. Боже, як тут страшно. А ну подивимося, що є в тому сундучку. А в тому сундучку нічого нема. Ну добре, а в чому ж проблема? Що тоді треба грати? Щоб битися з ним треба, так? Да? Меч у нас є. Так, хоч битися. Так, куди ж ти дівся? О, ні. Так, я відродився тут. Тепер я розумію. Ха. І все зникло. О. Так. Так, а що то таке цікаво? Він мене вбив. Господи. Так, зараз ми всім їм покажемо. Так, ми приземлилися сюди, так. Так. Так, краще не битися, я так поняв. Бо якщо я починаю битися, то мене починають. Так, вони починають. Так. Але тут має бути ще якийсь сундучок, то я вже знаю. Так, один тільки є. А де ще би хоча б два? Так. Так. Так, то треба присісти. То я вже теж знаю. Ага, я в мене не йде, бо я не маю. Я мушу мати той піщаник, ясно? Так. Так, а чому воно не хоче будуватися? Так. Так.
Все, і в мене, а як я тут перескочу? Чекай, куди спав? Я не вмер. Так. Чекай, а тут може тут звук якийсь може бути? Що може мені на ото впасти? Ага, то я ще можу і літати навіть тут. Так, а що ж я так мучаюсь тоді? Чекай. Ага, то є висота, а то є вниз. Так, а що я нічого не бачу? Крутняк, де то я опинився, цікаво. А чому тут так тихо? Все зникло. Ну що ж, з вами був медовий хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал і заходьте.